М'які крісла, вогнегасники, аптечки та ремені безпеки. Вже з 1 вересня школярі Львівщини їздитимуть на новеньких автобусах. Однак таких лише 36. Автобуси придбали у межах програми розвитку освіти Львівщини на 2017-2020 роки. На загальну вартість майже 64 мільйона гривень. Ви знаєте, що була виділена загальнодержавна програма в обсязі 200 мільйонів гривень. Вона потребувала співфінансування на засадах 70/30. У Львівській області це питання вирішили так, що вони дофінансували майже 50% ще додатково до цієї програми. 64 мільйони, з них 50% фінансування державне. Напевно, з великою приємністю хочу сказати, що всі 36 автобусів, вони є зібрані в Україні, вони є зібрані без російських комплектуючих.